На цьому відео з камер спостереження Зоболонського Оболонського мінімаркету видно, як двоє у Балаклавах увійшли до крамниці та почали погрожувати зброєю покупцям та продавчині. Спроба крадіжки понад двох тисяч гривень не вдалась. Одного із нападників вдалося затримати свідомим громадянам, які в цей момент перебували у крамниці. Іншому вдалося втекти. Через 5-7 хвилин по орієнтуванню патрульним поліцейським вдалося затримати й іншого підозрюваного. За повідомленням столичної поліції, ним виявився 14-річний син народного депутата Ігоря Попова. Під час пограбування саме він тримав у руці пістолет рітей калібру 9 міліметрів із сімома патронами. Сам нарде оприлюднив пост у Фейсбуці, де заявив, що його син Богдан потрапив у погану компанію і порушив закон, але який злочин вчинив підліток, не зазначив. Це моя вина, що недостатньо часу приділяв вихованню. Не догледів, не попередив. Я прошу вибачення у потерпілих у суспільства у моїх рідних у моєї найкращої команди. У прокуратурі Київської області повідомили, що молоді люди відмовились давати свідчення. Затриманий перебуває у слідчому ізоляторі. Поки що затриманим інкримінують частину 3 статті 187 «Розбій» – Розбій поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Зараз перевіряється причетність затриманих ще до п'яти аналогічних пограбувань, скоєних у цьому районі останнім часом.